Ми ніколи не ховалися за депутатською недоторканністю і повним складом фракції голосували за скасування недоторканності в першому читанні. Як і в повному складі голосували за зняття недоторканності з депутатів, коли були подання Генеральної прокуратури. І, до речі, вперше було знято недоторканність з членів провладної коаліції. Тому ніхто ніколи не ховався за депутатською недоторканністю. І як би не перекручували єврооптимістичні політикани цю дискусію, цього не станеться. Це наша чітка публічна позиція. І хочу ще раз сказати, що фракція Народного фронту буде голосувати за обидва законопроекти для того, щоб вони були направлені на розгляд в Конституційний суд.